Доброго дня! Збираємо кошти для ЗСУ. Так 9-річний Максим пропонує водіям задонатити на ЗСУ. Для цього облаштував імпровізований блокпост на вулиці поруч з будинком. Тут, якщо мене просять документи, то я показую документи свої. Тут моя чашечка для води. Тут кидають мені гроші, а тут ми з друзями плели з резинок браслети. На свій блокпост Максим виходить на кілька годин щодня вже рік. Долучаються до нього й друзі, а надихнувся хлопчина прикладом інших дітей-волонтерів. Я побачив у тіктоці, як хлопці збирають кошти, як вони заповняють машини, як їм дають гроші, і потім на ці гроші вони їздять з тих машин, їх катають військові на тих машинах, які вони купили. І потім, після того знайомства з машинами, вони відправляють хлопців військових на передову з машинами. Найбільше тішить Максима, що його підтримують батьки та військові, яким він допомагає. 50 на 50. Некоторі кажуть, тобі що нема заняття нічим. Другі кажуть, що це молодець. І ще є третій тип людей. Зупиняється і каже, а документи де? А що? А як? Все треба розпитати. Деякі хвалять, деякі, звісно, критикують, що війна не треба, хай дитини буде дитинство. Військові, які знайомі і тим, яким він допомагає, звісно, ним восхищаються, стараються кожного разу там чи якось зателефонувати, якийсь там шеврончик передати, просто в гості приїхати. За рік Максим назбирав декілька десятків тисяч гривень. Ці кошти долучив на купівлю автівки, медикаментів, харчів для військових. А ще нині має колекцію шевронів. Це подарунки від захисників. Їх у нього майже півсотні. І найголовніше, як і у відео, що колись надихнуло Максима, він побачив автівку, до збору на яку долучився. Мені військовий каже, садись. І ми отак от прокаталися по кругу, так от. Приїхали додому, і він мені подарив американський сухпайок. Головна мрія Максима – це перемога України і щоб в цей день усі захисники повернулися живі й здорові. А в майбутньому Максим хоче стати такими, як вони – хоробрим і мужнім. Військовим поставити вазок. З вірою перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.